Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до Тимотея. Сину Тимотею, зі старшими не поводься суворо, а радше умовляй його як батька. Молодших – як братів, старших жінок – як матерів, а молодших – як сестер з усякою чистотою. Шануй удовиць тих, що справді вдови. Коли якась удовиця має дітей або внуків, то найперше нехай вони навчаться шанувати власну родину і віддячуватися батькам, бо це подобається Господеві. Справжня вдова і самотня покладає надію на Бога, і день і ніч перебуває у молитвах та благаннях, котра ж розкошує, то живою вмерла. І це ти їм наказуй, щоб були бездоганні. А коли хтось про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, то й віри відсурався. Він гірший, ніж невірний. Удовицю вибирайте не менш, як 60-літню, одного тільки чоловіка-жінку, що знана з добрих діл, що дітей виховала, приймала подорожніх, що всюдим ноги вмивала, що ти, які в горю допомагала, всяке добре діло совісно виконувала. Цього тижня продовжуємо вслуховуватися в слова турботи, пастирської турботи апостола Павла про свою спільноту, там, де він проповідував. Бачимо, що він в своїй приязні до Тимотея неначе супроводжує його і підказує йому, ділиться досвідом, як робити, щоб спільнота могла зростати і бути справді у своєму місті, в середовищі, в якому проживає, бути знаком Божої присутності, бути тією, яка чинить усе, що подобається, що є до вподоби Богові. Дуже часто будемо чути у посланнях апостола Павла це слово, що чиніть те, що є до вподоби Богові. Бо це є справедливо. Власне, праведний у Старому Завіті, коли говоримо про справедливість, завжди маємо на увазі тих людей, котрі виконували волю Божу, співпрацювали з Богом у плані Його спасіння. Сьогодні бачимо інший момент про певні служіння, які були у спільнотах. Чуємо, наприклад, про удовиць. Знаємо, що в перших спільнотах християн були різні служіння. Одним з них, ми знаємо, єпископи, були, говоримо про пресвітерів, старішин спільнот, священників, ну і, звісно, деяконів. Але також були і інші служіння, такі як удовиці. Тобто, можемо сказати, також і жіноча деяконія при церквах. Але те, на що звертає сьогодні апостол Павло, це насамперед ті, котрі мають добре впорядкований власний дім, власну домову церкву, спільноту своєї родини, як та, яка живе Христом на щодень. Бо в спільноті, вдома, не можемо бути лицемірними, не можемо приховати, сховати, власне, чогось нашого, чогось про нас. Бо відразу бачимо, що вдома кожен може це зауважити, відкрити. І тому апостол Павло починає, коли говорить про християнське свідоцтво, починає від дому. Але також і застерігає свого пастиря Тимотея для того, щоб коли говорить або напоминає, або відкориговує певні речі в житті і поведінці християн, щоб відносився з великою дбайливістю, турботою і на рівні.
незважаючи на служіння, на гідність свого служіння, щоб відносився до тих, кому проповідує, кому Господь його поставив, як до власних рідних, до батька, матері, брата чи сестри, з великою повагою і відвагою. Ці дві речі, вони неначе одна одну доповнюють, з повагою промовляти, але відважно говорити, не приховуючи. Господи Ісусе, допоможи нам живою вірою свідчити правду про Тебе. Допоможи нам будувати на Твою церкву в наших родинах, в нашій домівці. Допоможи нам будувати здорові, правдиві відносини між нами в родині. І зціли також наші відносини там, де через гріх, нашу слабкість і неміч, наш характер або темперамент ми надламали або внесли тінь роздору. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.